14 в Україні в ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Слава Україні! Збройні сили України повідомляють про успішну протидію ворога. На тепер маємо добрі новини. О 12:15 головнокомандувач Валерій Залужний повідомив, що наступ противника у Чернігівській області та в зоні ООС було зупинено. Ведуться важкі бої на Харківському напрямку. На об'їзді Харкова спалено 4 танки російських окупантів. Під контроль України повернуто міста Маріуполь та Щастя. На сході на тепер знищено щонайменше 7 літаків і 2 гелікоптери ворога. Загарбницька армія несе втрати. Також командування повідомляє про те, що українські прикордонники на острові Зміїному відкинули пропозицію ворога здатися і відбилися від атаки. Збройні сили України ведуть тяжкі бої, але ведуть. В нас є багато вже результатів. На деяких напрямках Збройні сили Російської Федерації відкинуті. Маємо втрати. Безумовно, будемо мати втрати на сьогоднішній день. Але, ще раз підкреслю, Збройні сили були готові до всіх сценарних планів Російської Федерації і зараз вчиняють активний спротив. Цей спротив буде мати наростаючий характер. Міністр оборони Олексій Резніков закликав усіх, хто готовий взяти до рук зброю та вміє з нею поводитись, записуватися до лав територіальної оборони. Із собою треба мати лише паспорт, написав урядовець на Фейсбук-сторінці. І я нагадаю, раніше наші захисники закликали усіх українців, які стануть свідками переміщення нашої військової техніки, не викладати в соцмережі фото чи відео та не поширювати інформацію про їхній склад і дислокацію. Україна розірвала дипломатичні відносини з РФ. Про це повідомив Володимир Зеленський. Маємо звернення від президента України про стан справ і останні дані. Перш за все, хочу подякувати кожному, кожній присутній за те, що ви зібрались одразу. Зараз дуже важлива ваша присутність, дуже важлива наша єдність в усьому. Для цього потрібна мобілізація різна. І найперше те, що я зараз бачу, всі ми бачимо, мобілізація інформаційна. Саме від вас, шановні журналісти, дуже важливо пояснювати людям, де маніпуляція, де брехня, де що відбувається. Мобілізація бойового духу. Я хочу звернутися до всіх громадян, до всіх наших ЗМІ, до всіх наших чесних українських медіа поширювати інформацію, як б'ються потужно наші військові. Цієї інформації поки що дуже мало в засобах масової інформації. Їм потрібна, нашим військовим потрібна ця підтримка, головне їм потрібна підтримка нашого населення. У нас армія, повірте мені, у нас армія таких потужних людей. Наше населення – це також потужна армія. Тож підтримуйте наших військових. Збройні сили України ведуть дійсно тяжкі бої, відбиваючи атаки на Донбасі, в інших регіонах, на сході, на півночі, на півдні. Ворог поніс серйозні втрати. Втрат ворога буде ще більше. Вони прийшли на нашу землю. Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря. Захист працює, армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності. В Київській області російські війська пішли на прорив державного кордону. Військова техніка ворога зайшла через пункт пропуску Вільча. Прикордонниками разом з українськими військовими прийнято бій. Відділ прикордонної служби Млачівка Житомирського прикордонного загону обстріляли з градів. Збройні сили України отримали наказ завдавати максимальних втрат загарбникам. Україна має право на самооборону відповідно до статуту ООН, заявив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Про це розпорядився президент Володимир Зеленський. Місто Гостомель під Києвом обстрілюють з гелікоптерів. Гатять по літовищу держпідприємства «Антонов». Некеровані авіаційні ракети спричиняють пожежі. Гелікоптери летіли до Гостомеля над Київським морем. В Міністерстві внутрішніх справ повідомляють, що 3 гелікоптери були збиті системами ПВО. Зараз триває бій. 2 ракетами армія РФ завдала ще одного удару по місту Бровари під Києвом. Постраждали 2 військові частини. 6 людей загинули, 12 поранені. Про це повідомляється із посиланням на мера міста Ігоря Сапожка. Останні новини від МВС. В Херсонській області в селі Новоолександрівка Каланчацького району зі сторони АР Крим рухається колона з 20 одиниць військової техніки.
В зоні відчуження зруйновано міст через річку Черевач. Внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа у п'ятиповерховому будинку в Чугуєві. Загальна площа пожежі 100 квадратних метрів. Загинув неповнолітній хлопчик. Є поранені. Рятувальники евакуювали з палаючого будинку 15 його мешканців. На Чернігівщині в місті Ніжин під час бомбардування аеродрому ДСНС загинула одна людина. Військовослужбовці Нацгвардії знищили 4 російські танки на об'їзній дорозі під Харковом. На Кіровоградщині поблизу села Богданівка на території військової частини загорілися склади. Особовий склад знаходиться на безпечній відстані. Гасіння пожежі здійснюють підрозділи ЗСУ. Правоохоронці звертають увагу людей на необхідність приділяти підвищену увагу підозрілим особам та предметам. Про всі підозрілі речі, а також підозрілих осіб з червоними елементами на одязі, слід повідомляти на спецлінію поліції 102. Ми продовжуємо триматися на зв'язку з мережею наших курпунктів по всій Україні. Зараз до ефіру доєднується мій колега Станіслав Кухарчук із «Щастя». Станіславе, тобі слово. Так, так, на зв'язочку є. Так, ну ми зараз знаходимось на Луганщині. Тут російські окупанти атакували майже по всій лінії фронту. Найзапекліші бої зараз ідуть за місто Щастя. Там сьогодні зранку російські війська зайшли кількістю десь до роти, зайняли частину міста. Наші хлопці їх мужньо відбили, підпалили, знищили чимало техніки російської. От, але є така інформація, знову таки, від військових, що деякі окупанти перевдяглися вже в цивільне і зараз намагаються якимось діями атакувати наших військових. В місті йде зачистка. Ну, от, на мою думку і на думку військових, ця акція була зроблена для того, щоб створити картинку кремлівським ЗМІ, що начебто там місцеві жителі беруть до рук зброю в цивільному і воюють проти української армії. З прифронтових селищ, міст люди самостійно намагаються евакуюватися. Ми бачили чималу колонну, яка направлялася в бік Краматорську, щоб виїхати подалі від лінії фронту. Ось, ну, разом з тим, наші військові позиції не здають. Вони мужньо стримують удари російських окупантів. От я пропоную послухати, що вони говорять. Настроєння отлічне. Що буде з Україною? Я думаю, ми все рішимо. Ви садитесь з нами. Главное, чтобы о нас... Еще раз. Главное, чтобы о нас не забывали. Потому что о нас вспоминают, вот когда вот такие события происходят. Нас все хвалят и все вспоминают. Но просто все должны знать, что мы есть. Мы были всегда. И мы сейчас делаем свою работу так, как положено. Я думаю, кто-то еще получит, я извиняюсь за выражение, и мы все решим. Мы закроем этот вопрос. Настроение, скажите. Пару слов, скажите. Ну, от і поки є можливість і зв'язок виходити в ефіри, ми будемо тут працювати на лінії фронту. А вам я бажаю не панікувати, триматися разом, вірити в Збройні Сили і слава Україні! Героям слава! Дякую тобі, Станіслав. Це був Станіслав Кухарчук із «Щастя». Російські війська вторглися на територію України із Криму. Це відео оприлюднила Державна прикордонна служба з пункту пропуску. Видно, як повз камеру спостереження суне техніка. Вантажівки, бронетранспортери, бойові машини десанту. Зазнала ракетних обстрілів і Одещина. На півночі внаслідок цього загиблі серед військових. Лунають вибухи і в самій Одесі. На зв'язку мій колега Андрій Анастасов. Андрію, тобі слово. Дякую.
В Одесі, починаючи з 10-ї ранку, в різних районах міста лунають вибухи. Зокрема, це сталося біля Київської траси на околиці Одеси. Там ворожа ракета влучила в промисловий склад. Очевидці розповідають, що все сталося зненацька, коли люди просто прийшли на роботу. Ймовірно, що ворог намагався влучити ракетою в військову частину Національної гвардії, яка розташована поруч. Але ракета потрапила саме в цивільну будівлю, у цей склад, про який я казав. На той момент там знаходились люди, і вони не постраждали, і ось що вони розповідають. Тут чуємо свист і різкий сильний удар. І ударною волною нас зносить магазин, полки, нас полками привалює з товаром. Ми вигрібаємося, все в пилі. Я просто услышав свист, удар. Волною збило все, повністю. На мене попадали два стелажа, але мимо мене, мені повезло. І якась дерев'яшка просто отак от. Я побіжав вперед, і в магазині бачу, в центр магазину вибіжав, от іменно здесь. І почалась перекличка, ну, по пацанам, ну, між собою. Живи, не живи, ложись, почалась просто... Щодо інших вибухів в Одесі, то ми продовжуємо збирати інформацію. І, на жаль, є підтвердження про загиблих на півночі Одещини у селі Липецьке Подільського району. Внаслідок ракетного удару по військовій частині Збройних сил України загинуло 18 людей. Це 8 чоловіків та 10 жінок. Студія. Дякую тобі, колего. Це був Андрій Анастасов, він зараз працює в Одесі. І про ситуацію в Харкові дізнаємося від іще однієї моєї колеги Світлани Шекере. Вона на зв'язку. Світлано. Доброго дня. Харків'яни почули вибухи о 5 ранку. Спочатку глухі удари один за одним, потім звуки канонади. Люди почали переписуватися в соціальних мережах. За 2 години влада оголосила, щоб всі залишалися вдома. Школи і дитсадки сьогодні не працюють, міський транспорт ходить. А метрополітен відкритий, вхід безкоштовний. Там встановили лавки для людей і фонтанчики з питною водою. В супермаркетах спостерігаються черги за продуктами, на бензозаправках черги, в банкоматах черги. Але паніки як такої немає, всі поводяться більш-менш чемно. На виїзд з Харкова у бік Києва зранку були затори. До Полтави, а це приблизно 140 кілометрів, люди їхали біля 6 годин. В результаті військового бомбардування міста Чугуїв, там саме знаходиться військова частина, загинула одна цивільна людина. Це диспетчер Харківгазу Світлана Пікало, вона була в той час на роботі. Ще 3 працівники газової компанії у середньо-важкому стані, в лікарні з пораненнями. Ще в Чугуєві після артобстрілу почалася пожежа. Горіла багатоповерхівка, її балкони, загинув маленький хлопчик. В Чугуєві пошкоджено не менше 5 багатоповерхівок. 19 людей поранено. В самому Харкові на проспекті Курчатова, це виїзд з міста у бік російського кордону, дах 9-поверхівки пробив снаряд. Чоловік отримав поранення в ногу. Після артобстрілу російські військові захопили прикордонний пункт Гоптівка і просунулися всередину Харківщини. Наскільки вони зайшли, офіційних даних немає. На трасі, що веде з Білгорода, стоїть блокпост українських військових. Увесь автотранспорт завертають назад. Звідти близько 10-ї ранку було чути постріли. Збройні сили України повідомляють, що біля кордону в Харківській області знищили 5 ворожих танків. Є фото з полоненими росіянами. Це молоді хлопці-строковики. Біля Дергачів об 11 ранку розпочався мінометний обстріл. За повідомленням Збройних сил України, на Харківському напрямку йдуть тяжкі бої. Близько 13-ї години мешканці кількох районів Харкова знову чули вибухи. В селищі Жуковського наразі немає світла. Харків'ян просять залишатися в спокої, не виходити з домівок. На під'їзди комунальники вже почали розклеювати інформацію з місцем знаходження укриттів. Студія. Дякую, колего. Це була Світлана Шекера із Харкова. І маємо звернення СБУ до громадян України у зв'язку із нападом Росії. Послухаймо. Шановні громадяни України, у державі введено військовий стан. Це необхідний крок заради безпеки країни та нашої перемоги. Зберігайте спокій, чітко слідуйте інструкціям військових та місцевої влади у ваших містах. Не піддавайтесь ворожій дезінформації. Ситуація, в якій знаходиться наша батьківщина, вимагає від усіх нас єдності, спокою та рішучості.
Всі органи державної влади, всі органи силового блоку, співробітники СБУ, бійці Центру спеціальних операцій «Альфа» разом зі Збройними силами працюють на максимум для найбільш ефективного захисту нашої країни та вашої безпеки. Разом переможемо! Національний банк оперативно ухвалив постанову у зв'язку із оголошенням воєнного стану. У документі зазначено, банківські відділення країни працюють безперебійно. Безготівкові розрахунки проводяться без обмежень. Зняти готівку можна в межах 100 тисяч гривень на добу. Ще раз повторюю, безготівкові операції не обмежуються. Об'єкти нафтогазової інфраструктури України працюють без перебоїв, про це повідомляє прес-служба «Нафтогазу». Як зазначається в повідомленні, «Укргазвидобування» продовжує видобувати газ на більшості об'єктів у штатному режимі. За поточну добу пошкоджень об'єктів внаслідок обстрілів російською армією не зафіксовано. Разом з тим, на даний момент прийнято рішення про зупинку роботи тих об'єктів, які розташовані в Луганській області поблизу лінії розмежування. Голова правління НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко, а також всі керівники національної компанії працюють в Києві, додали в прес-службі. Продовольства в магазинах та на складах достатньо. Про це заявили українські роздрібні мережі. Логістична та транспортна інфраструктура контролюються і приводів для паніки у населення немає. А магазини продовжуватимуть працювати у штатному режимі. Корпорація АТБ повідомила, що працює у максимально посиленому та мобілізованому режимі. Магазини забезпечено товарами усіх категорій і компанія має достатню кількість запасів на складах. У Сільпо зазначили, що також працюють у посиленому режимі, забезпечують вчасні поставки з наших розподільних центрів та підтримують зв'язок із виробниками, аби вчасно поповнювати запаси. У мережі «Ашан» повідомили, що тисячі її співробітників вийшли сьогодні на роботу і продовжать виходити, аби забезпечити українців усім необхідним. Рубль упав до історичних мінімумів. Фондовий ринок країни-агресора впав. Обвал на московській біржі вранці досяг 40%, торги довелося призупиняти. Долар подорожчав майже до 90 рублів, хоча вранці курс становив 78 рублів за долар. НАТО посилює східний фланг Альянсу. До держав-членів на сході Європи почнуть прибувати додаткові оборонні супутні і повітряні сили. Про це йдеться в офіційній заяві блоку, яку опублікували після консультацій країн-учасниць за статтею 4-го Вашингтонського договору. Вона передбачає перемовини, коли, на думку одного із членів, виникає загроза територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці будь-якої зі сторін. Члени Альянсу засудили напад Росії на Україну та дії Білорусі і наголосили, що це є грубим порушенням міжнародного права, зокрема статуту ООН. У Нью-Йорку відбулося термінове засідання Ради безпеки ООН. Його проведення ініціювала Україна з огляду на звернення так званих ДНР і ЛНР до російського президента з проханням про військову допомогу. Виступаючи на ньому, абсолютна більшість країн, зокрема, США, Ірландія, Норвегія, Албанія засудили дії Росії, підтримали Україну та закликали Москву відвести армію. Однак представники світової спільноти зазначають, врегулювати конфлікт дипломатією нині дуже непросто. Ранок у Великій Британії розпочався із екстреного засідання Кобра. Це зустріч високопосадовців у надзвичайних ситуаціях. Уряд на чолі з прем'єр-міністром обговорили відповідь на російське вторгнення та подальші санкції проти Москви. До початку робочого дня Борис Джонсон поговорив з президентом Зеленським, пообіцяв не стояти осторонь. Прем'єр назвав ситуацію катастрофічною для нашого континенту. Трохи пізніше очікується його звернення до британської нації з приводу цих подій. – А о 19-й за Києвом у парламенті Джонсон оголосить про нові санкції проти Москви. Так само зранку під резиденцією прем'єра на Даунінг-стріт 10 почали збиратися українці та всі небайдужі для демонстрації підтримки Києва та з вимогою введення найжорсткіших санкцій проти Москви. У Лондона просять також про збільшення гуманітарної та військової допомоги. Черги машин на пропускному пункті Шегині на кордоні з Польщею у Львівській області. У сусідній країні створюють спеціальні пункти для прийому біженців з України. Там їх будуть забезпечувати їжею, медичною допомогою та надавати необхідну інформацію.
Раніше Польща попросила у НАТО активувати 4-ту статтю, яка дозволяє запустити екстрені консультації в разі загрози однієї з країн-учасниць Альянсу. За даними румунських ЗМІ, їхня країна також почала приймати українських біженців. Про таку готовність заявили і в Молдові. І на цю годину у нас все. Ми вже готуємо випуск новин о 15-й, тож не пропустіть. Слава Україні!